Вперше в українській літературі проблему емансипації жінки розкрила Ольга Кобилянська. Виповнюється 150 років з дня народження письменниці. Кобилянська розпочала тривалу дискусію літераторів 19 століття, присвячену приниженому стану жінки в суспільстві. Утім, найвідоміший твір Кобилянської – повість «Земля». Сюжет повісті має трагічне завершення, але побудований на реальних фактах. Вже місяць на Буковині вшановують письменницю. Ольга Кобилянська народилася у містечку Гура-Гуморул, тепер Румунія, але жила кілька років у садибі бабусі і дідуся у селі Димка. Бо тут жив її дід Йосип Вернер і бабушка Люція Кушмаєвська. І вона постійно мріяла жити тут, в Димці. Її мрія здійснилась у 1889 році. На той час Ольга Кобилянська знала кілька мов, починала писати німецькою, але щоденне спілкування з селянами надихнуло на літературу рідною українською мовою. І їхні землі межували між ними. І земля діда Кобилянської і мого прапрадіда Константина Жижєна. І вона зато дуже про них писала, і в основному по повісті «Земля» всі люди знають про наших. Пані Родіка пишається тим, що історію її рідних описала Ольга Кобилянська. Адже у цьому селі з-під пера Кобилянської вийшла знаменита на весь світ повість «Земля» з психологічним і трагічним сюжетом. Брат вбиває брата, щоб залишитися єдиним спадкоємцем батькової землі. Ось тут місце, де і сталася трагедія братовбивства, описана у повісті «Земля» Ольгою Кобилянською. Раніше тут ріс ліс. Суд так і не встановив вбивцю, хоча селяни знали винуватця. Ольга Кобилянська вирішила описати трагедію. Про вбивство у Димці в листопаді 1894 року писали всі буковинські газети німецькою і польською мовами. Докази, а це вилучене з тіла сина кулю, приховав від слідчих батько, щоб вже старшого сина не посадили до в'язниці. Того, якого обвинувачили, що він вбив свого брата, у 1909 році залишив Димку і поїхав в Канаду. Більше не повернувся. Там є в нас копія свідоцтва про його смерть. Ольга Кобилянська у подробицях описала український побут буковинського села і взаємин в одній родині. Кохання до жінок мало своє визначальне значення в історії братовбивства. Теми для своїх творів Кобилянська черпала з народу. Сьогодні інтерес до письменниці великий, утім читають твори, як правило, учні і студенти згідно навчальної програми. Молодь не переймається соціальною проблематикою творів. Інше якесь сприйняття Кобилянської, не так, як ми її сприймаємо. От, я кажу, і їх більше цікавить отакі от людські фактори, як її одяг, її рецепти, її там уподобання, її особисті захоплення. От студентів цікавить таке. Ольгу Кобилянську пригадують, знають, колись читали. «Земля», пам'ятаю. Ну, зараз не зберуся з тим багажем, який в школі були. Ой, давно в школі проходить. На жаль, ні. Ольга Юріївна Кобилянська. Скільки років? Ой, 150. А можете назвати якісь твори? «Земля». Для рану зілля копала. Це єдина у Чернівцях пішохідна вулиця і найкрасивіша. Колись за Австрії вона називалася Панською, зараз імені Ольги Кобилянської. Рівно 50 років тому Чернівецький драматичний театр назвали іменем Кобилянської. Навпроти театру – пам'ятник письменниці. Сьогодні було море квітів від чернівчан і слова вдячності за творчий спадок, і писемне українське слово. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.